Скільки коштує життя? Тепер вечеряли в чотирьох, Катерина таки чекала Семена. Дощ то вчухав, то знову періщив. Удалині загуркотіло. Грім на голе дерево, погана прикмета, насторожилась баба, поглядаючи у вікно. Ще ж не зовсім голе, бабусю, весело заперечила Катерина. Ішла сьогодні то й дуби в листі, та й шовковиця наша була зовсім ще зелена, і акації. Софійка напружено стежила за настінним годинником. Коли повернулись чоловіки, Софійка почала діяти. Спасибі вам, добрі люди, за щедрість хочемо віддячити, відкривши вам одну таємницю. Ми знаємо того старця, котрий порадив колись приготувати обід за здоров'я вашої Катерини і принесли від нього ще одну пораду вказала на синешню ляду, яка прикривала вхід до підвалу. Пророкував, що сьогодні може статись біда і радив пересідати лиху годину в цій ямі. Сяйнула блискавка і прокотило громом, ніби підтверджуючи Софійчини слова. Тож умовляти господарів не довелось. Обережно і неспішно полізли до ями. Сиділи тихо і нашорошено, притиснувшись одне до одного. Як шаленіла гроза, ще страшніша, ніж минулого разу, це Софійко точно знає. Навколо гахкало і світилось, шуміло і лилось, а останній розряд був таким гучним і сліпучим, що за 10 хвилин оглушені ледве почули бамкання годинника. Згодом до вух донісся заспокійливий шум дощу. Ніби нічого не було. Здається, можна вилазити. Опинившись на горі, Софійка вразилась, блискавка оминула катрину садибу, громовиця шаленіла і ухкала, казилась, але так і не знайшла в цьому дворі зручного місця для удару. Діти стішились, застрибали, заплескали в долоні. Господарі ж із подивом позиркували на диваків. Не уявляли бо, якої небезпеки щойно уникли, тому й не могли поцінувати свого щастя. Нічні чудасії. Як знати, справу завершено чи тільки розпочато? Захоплено обговорюючи подробиці, Софійка проводжала сашка. Досить, я далі сам, запевнив хлопець, коли вийшли у двір. Дуже хотілося йому вірити, бо йти далі Софійка так і боялась. На дворі була ніч, але спробувала заперечувати. Хтось може налякати, ось, здається, біля воріт он, біліє хтось. То, може бути, Сашко старанно приховував тремтіння. Просто перехожий. Не бійтеся, дітки, озвалась постать. – но. Ледве переставляючи обважнілі ноги, діти підступили до хвіртки. За нею стояв сліпий старець, той самий. Те, що належить, ви зробили, вступився невидющими очима в темряву. Тепер життя поверне інакше Катерина і Семен, хоча і не матимуть дітей, житимуть з батьками і бабою в тій хаті ще довго, щасливо і помруть своєю смертю. Правда, в кінці 50-х вони вийдуть зі старого будинку до нової квартири. Дім же розсиплеться від старості, блискавка в нього так і не вдарить. А прокляття. аж закричала Софійка. Чи зніметься з Вадима прокляття? Проте старця вже не було. Щасливі зміни. Якось уранці годині об одинадцятій Софійку, яка ще не виспалась до пуття, гукнули до телефону. Озвався Вадим Хеллоу, весело, Затирок котів у слухавку. Треба зустрітись, є новини. Ну, якщо треба, намагалась бути спокійною. Сон миттю пропав. Щаслива Софійка забула всі образи. Прокляття знялось, і Вадим, як і належиться, повернеться до неї. Прикинь, викладає Вадим свою новину. Сьогодні приходить нам зі старою лист. Лист той лист мені до лампочки, але вгадай, від кого? І. Від діда, діда, толі, того, котрий щез, єс, Вадим витяг із конверта вже добряче зачитаного аркуша. Ось поглянь, пише, що в нього досі був якийсь провал у пам'яті, жив, займався бізнесом, але йому зовсім вибило, що є ми. А це пише його раптом, наче бац по лисині, і згадав, що має жінку і внука, пише, що зробить необхідні оборудки, продасть по скорому свого барлога, візьме бабки і до нас. Оце так. Софійка навіть забула вдавати байдужу. А бабуся, що на це? В смислі стара? Перепитав хлопець, ну, спочатку, як завжди, побісилась, кляла свою дурну голову, що колись вийшла за його гроші. Дід хоч і був сиротою, знайшов у бабиній хаті заховане ще дідове батькове золото, а потім як листа перечитала. Вадим знайшов потрібну сторінку. Пригадую, як малим сиротою виховувався та годувався в своєї бездітної тітки Катерини. Ти ж, Совко знаєш, його тітку Катерину давним давно вбило громом. Ріс дід Толя в баби Олени, потім по чужих людях. Отож стара, прочитавши таке, заявила Видно, справді тому Іродові, пам'ять одібрала. Коли так, мусимо прийняти назад і простити. До старого парку. Слухай нову хохму. кричав, аж закладало у вусі. Щойно пригребли мої предки. Я про своїх батьків товмачу, спустив її на грішну землю Вадим. фазер і мазер. Грузять, ніби десь там випадково, здибались, і вирішили якогось чорта помиритись. Отож підрулили назад до свого єдиного синочка і базарять, що тепер не залишать мене. Прикинь, типу, я бебік якийсь, що сам не протягну. Але ж ти ти ж, сподіваєшся, радий. Та, в принципі, не проти, мені навіть по приколу. Софійка завмерло. Якщо й цього разу Вадим запросить до кафешки, нізащо не відмовиться. Ну, чао! сказав натомість Вадим. Коли що свисну. Ще одна таємниця шафи. Що ж, де його Софійка так і досягла. Найголовніше, тепер у Вадима все налагоджується, і з кожним днем він стає ближчим, усе більше вартим Софійчиного кохання. Яку ж вибрати цього разу? Софійка зручно вмостилась у шафі, перебираючи світлини. Куди це перекинула її хитра шафа, адже Софійка навіть не встигла промовити заповітне слово. Зрештою, чому б не зайти? Соромно, але досі в житті не відвідала жодного ресторану. Звісно, її запрошували, але якось усе не ті, не такі, не так. Правду мама каже, що вона виредлива, як сніжана замолоду. А Софійка сміється, тітенька ж знайшла кого хотіла, поки що не шкодує. Скляні двері задзвеніли сотнями дрібненьких дзвіночків, але їх для Софійки відчиняє клешнями великий крап, і зовсім не страшний, вдало замаскований, усміхнений добродій, хоч дітей запрошує. У фає багато дзеркал і вітражів. знову враження, мов би, на морському дні. Кинула оком в одне люстро. Звідти на Софійку ледь подивовано глянула красуня, така якою мріяла стати темне густе волосся, коралеві оста і чиста ніжна шкіра. Ця дівчина могла б позмагатися із самою тітонькою сніжаною, навіть коли одягає тонкі окуляри за улюбленим комп'ютером, дещо попсувала зір. У головній залі на Софійку хлюпнула хвилююча легка мелодія, вразили гігантські вітрини акваріуми, колони ліан, водоростей і мармурові морські жителі поміж ними. Софія, ти за ближнього столика, схожого на тонку закручену мушлю, підводиться якийсь незнайомець. Ну, впізнаєш? Красивим жестом поправив родуватого чуба Вадим, хто б подумав, що колись його не впізнає. Прикинь, ще пам'ятаєш, кльово, усміхнулась, якби заговорив раніше, впізнала одразу. Причалюй сюди. У такому водяному ресторані можна хіба що причалювати. Зачудовано вмостилась на білому стільці черепашці. Кам'яний, на вигляд, стілець був м'який і зручний, справжнісіньке крісло, а ти все така ж, картинно схиливши голову набік, замилувався дівчиною Вадим, і красою, і розумом. Ти ще вродливіший, відповіла щиро, хоч і без колишнього трепету. Замовляй, чого бажаєш. Запропонував, коли над ними завис офіціант водяник моїм коштом адже досі тобі за коралі бабки не повернув. Дякую, але ти нічого мені не винен, відказала твердо і звернулась до водяника. Сподіваюсь, у вас не тільки риба. Усе, що вам заманеться, ледь уклонився офіціант. Поторохтіла в кишені своїми запасами, серед яких, як і в дитинстві, було багато зайвого. На неї стане замовила каву без цукру і плитку шоколаду. З горішками. Вадим додав, що купу якихось замовлень для дами. Класна тут, правда, догоджав з усіх сил. Я тут часто тусуюсь, як склалося твоє життя. Завдяки тобі не галімо, бракує тільки такої принцеси, як ти. А ти принц на білому коні? О, ти бачила, який білий кінь мій білий мерз чекає на дворі. Нас із тобою чекає. Але Софійка, мабуть, виросла з того віку, коли купується на білих коней навіть із принцами на додачу. Ах, серце, серце, невже ти так зачерствіло в буднях? Де той вогонь, що спалював тебе колись, От кожного Вадимового погляду. Знаєш, я принципово ходжу пішки. З Вадимової кишені настирно запищала мобілка. Ірунчик не дуже радо притулив її до вуха. Так, на роботі, де ж іще? Все нормальок. На фірмі завал до ранку не розгребусь. Що? Знов бабки, я ще банкомат. Коротше, мене сьогодні не жди. Ірунчик? пирснула Софійка. Чи ж не завадчук? Завадчук вона сама, але тепер завал на фірмі. Ну, а як я їй ще пояснити? Дістала вона ще раз перефарбується, і я на милині. Що ж прокляття прокляттям, а характер характером. Ти вже йдеш? здавалось, Вадим засмотився не на жарт. Ні, забито, нікуди ти не тікаєш. Із глибини зали почувся гомін. Гля, шеф іде, торкнув Софійку ліктем Кулаківський, власник ресторану. Крутяк, власник? Що і до нього? Софійка вже рушила до виходу, коли щось зупинило її, озирнулась. Посеред зали стояв симпатичний, високий молодий чоловік. Далеко, звісно, до Вадимової вроди. Проте є в ньому щось такі очі, не може бути, впізнала саме очі. Це ж Сашко, той хрущик Сашко з вагами, відром і коробкою повного кошенят. Ні, сниться, геть із цього дивного місця. Я чекав на тебе. У Сашкових руках розкішні і тендітні лилеї, такі, що завжди любила сліпучо-білі. Я чекав на тебе ще від того вечора, пам'ятаєш, коли марно простояв під твоїм будинком від п'ятої до десятої вечора. Відтоді чекав. І ще раніше. О серце, серце, ти ж запевняло, що не купуєшся на принців чому ж так гучно закалатало? Я знав, що колись ти повернешся, продовжував Сашко, не помічаючи, що всі присутні, серед них і Вадим пороззявляли роти. І знав, що тільки такий ресторан тебе зможе зацікавити. Але ж я чув, що ти пишеш для дітей, перечитав у журналах всі твої казки. Пора пи книжку, як вважаєш. Мої племінники скоро підростуть, а що читатимуть, до чого тут не поспішай відмовляти. Я вчуся. Вже на останньому курсі заочно писатиму тобі без помилок, повір. Хоча краще бачитися щодня, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною, моєю русалонькою». Ой, буляче стукнулась об дверці шафи, так раптово повернутися у найцікавішу хвилину. Що це було майбутнє? питала не знати кого. Що сталося потім? Шафо, покажи, що потім? Як, як ти це зробила? безпомічно трясла дверцятами. Але шафа мовчала, тільки проколотилося якесь дивне репіння, зітхання, щось на зразок потерпиш.